Острозький, український текст Бойка. Хай завжди буде сонце. Виконують дитячі хори Козівської школи мистецтв, Козівських загальноосвітніх шкіл номер 1 та номер 2, Козівської гімназії імені Герети, Теофіпольської загальноосвітньої школи в супроводі симфонічного оркестру обласного драматичного театру імені Шевченка, художній керівник і диригент, заслужений артист України Євген Корницький, керівники Ірина Зерук, Леонід та Володимир Гладчуки. Музика та вірші Анатолія Матвійчука. Україна!